Cześć wszystkim! Witam serdecznie na moim kanale. Mam na imię Марія, jestem білорусинка. Недавно минуло 2 лета, як враз з родиною припровадились ми до Польщі. На цей темат на моєму каналі є вже кілька фільмів о причинах нашої припровадки, о внесках по першим року життя, о пільтюжечах, які дуже мені заскочили в Польщі, о плюсах і мінусах життя в тим краї. Повідомим вже велі, як і інні іммігранти. Але в тим оцінку це скупиться на інших речах, на адаптації і на психологічних труднощах життя в новому краю. А ще хоче відповісти на дуже часто доставане мною питання від поляків і білорусинів. Поляці часто питають мене, чи зостанемо в Польщі настале, а білорусині, чи вратимо додому. Очевидно, якщо на Білорусі змінився влада і можна буде безпечно жити. Але за ним почне. Зрозуміло, через ілі етапів психологічних приходить емігрант по припровадці до нового краю. Перший етап – ейфорія, чи місяць медовий, коли все тобі подобається і не зауважиш жодних недоцінгнень. Другий етап – розчарування, люб. Шок культуровий. Ступньово рожеві окуляри спадають і появляється зрозуміння, що тусу рівніш дуже вади і трудності. Третій етап – ренесанс. Той час, в котором зникають трудності комунікаційні, зачинаємо дощегати і тішитися за літами життя за границю. Четвертий етап – конформізм, чи певна адаптація. Бар'єра язикова цілковіті зніка, люди активні учасничав в життю в сповичному краю, розумію і акцептую його культури, ладво нав'язую знайомості і приязні з мешканцями, чуявся як вдома. Цілий процес адаптації тривав около 3 лет. Але ті етапи еміграційні са описані для осіб, виемігрованих з власної волі, згодні з власним планом. А ми, білорусіні, які опустили край по 20-му року, мали ми іншу еміграцію, чи змушену еміграцію. Так, наприклад, я ніколи не мислила о припровадці. Для мене це було з категорії фантазії. Був велю рази в Європі. Зафасцинувала вона мені своєю архітектурою, культурою, позйомом життя. Але я з тим особу приземну, домову, і вистачало мені ті круткі витечки за границі. Дуже любила своє життя в Мінську, любила приїжджати навіть до бабці, дядка, де є пекна природа, де є чисте повітря і своя очиста земля. Але еміграція, як я вже мовила, була змушена, становились ми, як і велю білорусинів перед вибором, або в'язнення в чистому краю, або вольність на обчизні. Прикро мені, але така примусова еміграція може закінчитися адаптацією для ніхтурих людей тільки допіро около 5 літах, бо ружні люди можуть досвідчити поважну депресію по причині неотпартих хенті повроту додому. На котором этапе естесьмы. Так как естесьмы моди, удалось нам шесть те два этапы и обычно знайдемся между третьим и четвертым этапами. Але с причины наглой припровадки я, например, не имела такой выразной первой стадии медового місяця. І для мене те перші два етапи получилися в один, коли тішилася з різних добрих речей вокруг мене, але одночасно дуже плакала, бо хотіла вернутися додому. Зараз можу о тим мовити так легко, бо мислю, що то дефінітивно за мною. Але втеді то був тотальний стрес. Новий язик, нові люди, 100 документів, нове винайняте, непритульне, пусте мешкання.
А опроч того, малые дети, которые очень часто начинали хоровать, как только пришла до предшколя, и не видели мы, где бец, где шукать лекаря, узы за зменшение, хоть, чтобы поближе был кто-то близкий, кревный. Хоча ж для того, щоб прийти на один вечір, зайнятися дітьми і почутися, як вдома. Єднак час минув, і навіть можу зараз назвати той момент, коли принесемося до цього етапу. Їхавим трамваєм зиму півтора року по переправці і зауважувам, що не звертаємо уваги на те, що всі мовили по-польську, що якби в м'ямо в голові таке уставлене перетлумачення автоматичне, що не мартвіся тим, якби хтось до мене підходить і питає по-польську, або я можу ватво щось запитати у інших по-польську. Зараз є все праві ідеальне. Не нажекам. Jestem bardzo wdzięczna Bogu za tę próbę. Jestem wdzięczna, że mam takiego wspaniałego, całego męża, który ciągnął naszą rodzinę sam, pracował sam, kiedy ja byłam z dziećmi. Jestem bardzo wdzięczna tym Polakom i Białorusinom, którzy pomagali nam, wspierali nas przez te miesiące. Teraz my pomagamy Białorusinom, którzy przeprowadzają się do Polski, ponieważ ta emigracja jeszcze trwa i nie ma jej końca. Przez te dwa lata bardzo się zmieniłam. Wydaje mi się, że wszelkie trudności postrzegam łatwiej, nie jako koniec świata, a jako ciekawe zadanie do rozwiązania i nauczenie się czegoś nowego, jaką цікаву пригоди в нові незнані обшари. І якби той режим на Білорусі не хотів ослабити і зламати всіх дисидентів, він тільки нас взмоцнив. Я ще хочу сказати, що дякую вам, моїм польським бійцям, здавав собі справи, як важливо для мене мовити по-білоруську, як важливий є для мене мій ойчистий язик білоруський, в котором вчесні праві не мовила. Але зараз мові до білорусінів по-білоруську, не по-російську. Тобто теж дуже цікавий момент в моєму житті тут, в Польщі. А зараз вернемо до квестії повороту додому на Білорусі. Так як я вже мовила, праві закінчилися ми окрес адаптаційний. З регули то наступує десь під кінець цього року. Правдоподобенство, що Білорусь прийде радикальні зміни в тягу одного року, є дуже низьке. Według różnych ekspertów konflikt między Rosją a Ukrainą potrwa jeszcze kilka lat, a Białoruś jako strona zaangażowana w ten konflikt będzie ponosić odpowiedzialność tak samo jak Rosja. A nawet po zakończeniu tego konfliktu nawiązanie nowych, dobrych stosunków między Zachodem a krajami ВНП займе ще дуже часу. До того моменту наша адаптація ще скінчиться. Що більше, мами діти. Наша цурка, старша цурка, ходить від 2 років до польського предшколя, повинні мови по-польську, ма польських колежанок, і є призвичайна до нових варунків, а за рок чи два вона взагалі не буде пам'ятати о Білорусі. Зрештою, мій молодший синик більшість свого життя жиє, мешка тут, в Польщі. Ту почав ходити, розмовляти, і о Білорусі взагалі ніць не ві. Як він з діти, пристосоване до нових варунків життя, має бути перепроводжений з повротом. Що більше, на Білорусі трива русифікація, і моя цурка, вже не мовляю о сині, буде
мусяла учиться по-російську, але до того моменту он здонже го запомнить. А найважніше є то, що велі білорусинов вежу в ілюзії, що можна вручити до тієї Білорусі, яку опустили. Але тієї Білорусі вже нема. Нема вже того, що кедись було. Люди там са пристрашені, моральні вичерпані. А найсмутніше є то, що велю білорусинов в лятах еміграції страті своїх кревних, бабці, дядків, може навіть і родійців, і тим барді, який бенді сенс вратить. Więc внески са розчарувайонці. Większość білорусинов нігди не вруті на Білорусь. Я би дуже хотіла мати можливість приїзду до родинних сторон, щоб сконтактувати з кривними, побачити всіх. Але квестія повороту навіть зараз є дуже трудна, а далі то буде неможливе. Аби бути учтиво, хочу повідати, що не сонце, що Польська є для мене цілковіті обцим краєм. Жеч в тим, що один з моїх прадядків був поляким, а ще один сонзонц по назвіску теж мав польське кожені, але радше зараз не знайде жодних документів. Więc тішуся тим, що вручивом до ойчизни моїх прадядків. Польська вже зараз для мене стала другим домом. Щегульні далося то відчуття в зешому року, коли їздились ми на вакації над море і виландувались ми на льотниську, дотарлись ми до Кракова і отдихнулись ми. Уф, істись ми вдома. Дуже дякую за оглядання цього відтінку, такої відеорефлексії. Незмірно ще тішу, що мам вас, моїх відзов. Дуже дякую за спарті, за лайки. І до побачення в нових відтінках.